У Вінниці представили фотовиставку «Реквієм», присвячену спортсменам, які загинули у російсько-українській війні. Серед них – чемпіони світу, Європи, багаторазові переможці з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Загалом проєкт налічує понад 400 облич. Зала художнього музею вся у фотографіях спортсменів. На світлинах вони в момент найбільшого щастя. На вершині успіху під час перемог та овацій. Ти приходи до мене в снах. Не залишай мене сам. Валера, я тебе люблю. Так щемливо на очах десятків присутніх Діана звертається до коханого, який загинув у цій війні. Валерій Родіонов був професійним боксером. Бокс – це став фундаментом його сили, мужності, сформував в чомусь його характер. Але він завжди хотів бути військовим, займатися військовою справою. Спочатку він був у сафарі, потім в об'єднаній штурмовій бригаді «Лють», він був заступником командира. А вже потім він потрапляє у спецпідрозділ «Артан» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І хочу сказати, що це була мрія усього його життя. Ця мрія здійснилась, але він заплатив дуже таку вагому ціну. Він не дав своє життя. Воїн загинув 15 березня під час виконання бойового завдання від вибухової травми. Він хотів жити, радіти життю, хотів, ми строїли плани на майбутнє, але він казав мені, це моя робота, я маю це зробити, я повинен боронити батьківщину. Був дуже хороброю людиною, він навіть знаючи, що це може бути дорога в один кінець, він би все одно пішов. Вибачте, мені дуже це боляче. Так сталося, що його нема. Пані Лариса втратила сина, відомого спортсмена та тренера Юрія Яновича. Він починав із веслувального слалому, став майстром спорту, а пізніше виступав у водному туризмі. Та від початку широкомасштабного вторгнення Росії добровільно пішов до війська. Був стрільцем, а потім вже переводився в ГУР. І в ГУРі він був з 23-го року, ходили на завдання, що було пов'язано з розвідкою, вони виконували. 25 вересня 2023 року він загинув під час виконання бойового завдання у тилу ворога. Його тіла рідні й досі чекають, щоб поховати з усіма належними герою почестями. Він каже, а хто як не я? І ти розумієш, що діалогом завершено. Це людина, яку не можна було переконати в тому, в чому він не сумнівався ні хвилини. Йому не все одно на те, в якій країні вижити двоє його діточок. Йому не все одно, в якій країні і під яким стягом буде тут майбутнє. За час Великої російсько-української війни під час бойових дій загинуло понад 400 спортсменів, які стали на захист України. Ця виставка – своєрідний реквієм. За кожною з фотографій – історія мужності, боротьби, любові до рідної землі і мрій, які вже не здійсняться. Є тут і історії спортсменів, які загинули від російських обстрілів. На цій світлині 11-річна гімнастка Катерина Дяченко. Її не стало у березні 22-го в Маріуполі. Один з наших головних пріоритетів зробити шану, і ми бачимо, що життя наших героїв продовжується для найближчих. Ми розуміємо, що цей проект є так само інструментом впливу на міжнародній спортивній арені, бо міжнародні спортивні організації, такі як Міжнародний олімпійський комітет, чиновники, такі як Томас Бах, президенти інших міжнародних федерацій, повинні знати ціну цієї війни для українського спорту. І ціна надзвичайно важка. Це людське життя і це еліта українського спорту. Вінниця стала 15-тим містом, де відкрили фотоекспозицію «Янголів спорту». Прочитати історію життя кожного зі спортсменів можна за QR-кодом на фотографіях або на одноіменному сайті. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.